становится прозором, починається повстанця на нашій швидкій вулиці, номер 41, полученням Лисичанського. Час відправлення поїзда 29 години 47 хвилин. Поїзд знаходиться на Бистрій вулиці. Нумерація вагону починається з східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Шановні пасажири, продовжується посадка на нижній швидкій вулиці лінії номер 21, полученням Київ лінії. Поїзд знаходиться на 11-й вулиці. Нумерація вагону починається